Так, бачу. Ага, друзі, ми в ефірі. Раді вітати вас на нашому етері. Сьогодні стартує 4-й тиждень нашого курсу «Бізнес англійською» з компанією Englishdom. Дякую всім, хто доєднався. Сподіваюсь, ви в безпеці. Не нехтуйте сигналами тривоги і одразу йдіть в укриття. А сьогодні, так, зараз. Все добре. Дякую ще раз всім, хто доєднався. Сьогодні будемо продуктивно вчитись, тому записайтесь кавою, чаєм, водичкою, купайте нотатники. А я нагадую, що спікеркою нашої курсу є Олеся Яворська, і темою нашої сьогоднішньої лекції є legislation English. Чекайте, зараз. У нас сьогодні тема currency and finance. Перепрошую, у мене трошки технічні неполадки, що й не було. Олеся, вам слово, можемо розпочинати. Так, доброго вечора. Давайте перейдемо до нашої презентації та будемо розпочинати. Дякую всім, хто доєднався до нас, незважаючи на технічні труднощі та проблеми з електрикою. В мене також виникли такі несподівані відключення. Сподіваюся, що інтернету вистачить, там нам не потрібно буде переносити нічого. Тож, давайте починати. Що ж, наша сьогоднішня тема currency and finance, тобто currency у нас валюта, так, валюта та фінанси. Давайте перейдемо до структури уроку. Так, наш перший слайд у нас план заняття. Тож, давайте рухатись далі. Сьогодні ми повертаємося ще назад, там у нас план заняття, який ми розглянемо. У нас сьогодні vocabulary, тобто нові слова по темі currency and finance, фінанси та валюта. Idioms, ідіоми, тобто сталі вирази і фрази, які стосуються теми та які ми можемо запам'ятати, використовувати в своєму мовленні. Indirect question – це в нас граматична тема, непряме запитання. Тобто сьогодні ми поговоримо про те, як зробити запитання більш ввічливим, тактовним, таким, яке вписується в формат англійської мови і формат більш формальної англійської мови, тобто бізнес-спілкування. Далі в нас друга граматична тема – це present perfect versus past simple. Тобто ми коротко згадаємо різницю між будовою та вживанням двох цих аспектів present perfect, тобто теперішнього доконаного або теперішнього завершеного часу та звичайного минулого. Тому що в нас в українській мові це і те інше вважається одним минулим часом. В англійській ж є різниця, яку ми акцентуємо та розглянемо. І, звісно, наша постійна рубрика – це корисні посилання, useful links зі статтями, наборами слів та відеоконтентом по темі currency and finance. Тож, давайте розпочинати. Рухаємось до нашого наступного слайду з vocabulary. Це в нас нові слова та фрази. Перша фраза у нас exchange rate. Exchange rate. Цю фразу ви часто бачите по місту йдучи, так, це обмінний курс, тобто курс обміну валют. Exchange у нас обмінювати. So I can exchange what I have for what you have. And rate means the current situation on the market, that influences the currency cost. Тобто currency exchange у нас це обмін валют, а exchange rate – саме курс такого обміну. І наш приклад, our example. The exchange rate of the dollar is the topic of concern for some. The exchange rate, обмінний курс долара – це таке хвилююче питання для деяких людей. For some. Тут слово people пропущено, ми можемо його опустити, воно тут само собою розуміється, а саме слово ми можемо інколи упускати. For some or for many. Next word is to owe. Owe – це бути винним комусь щось. Його часто плутають з own, коли в нас третя літера N, володіти чимось. So I can say I own the property, I own something, but I owe something to you. Я щось повинна тобі, так? Саме owe. Наш приклад. They have denied they owe money to the company. They have denied. Вони заперечували, що повинні гроші компанії. Тут у нас одразу граматична структура, яку ми розглянемо далі. Це present perfect, have denied.
І наше нове слово. Взагалі, owe – it's not necessarily about money. Тобто, owe – це не тільки про гроші чи кошти. Це може бути якесь моральне зобов'язання. Я можу сказати, I owe a lot to my family. I owe a lot to my country. Так, я там багато зобов'язаний своїй родині. Так? Тобто, моральні зобов'язання також підпадають під це слово owe. Наступне 3 слова одразу, які в нас часто учні путають між собою, використовують неправильно, тому що вони всі схожі на слово рецепт, так? Але мають різне значення та вживання. Це receipt, prescription and recipe. По-перше, receipt, перше слово, де в нас silent P, заглушена П, яка не вимовляється. Ми кажемо просто receipt, не receipt, а саме receipt with silent P. Це у нас чек товарний. So if we buy something in the store, we are likely to get a receipt. Якщо ми купуємо щось в магазині, так, то ми отримуємо receipt, ми отримуємо товарний чек. Versus prescription and recipe. Prescription – це у нас рецепт медичний. So if we go to the doctor usually gives us a prescription. Так, лікар нам часто видає рецепт медичний, ми можемо купити, we can buy some drugs and medicine in drugstore or in the pharmacy. Тобто ми можемо купити ліки в pharmacy or drugstore, в аптеці. А рецепт кулінарний, cookery, recipe. Це у нас останнє слово, яке читається як recipe. Так? Тобто у нас 3 слова. Перше receipt – це чек товарний, prescription – медичний рецепт, and recipe – це кулінарний рецепт. Тобто не плутаємо ці слова. Наступне слово у нас check, який ми могли б сприймати як receipt, але ж ні. Check is a printed piece of paper that you can use instead of money. Тобто це роздрукований так, лист паперу, який використовується, може використовуватись замість грошей. Тобто, так, це якийсь, умовно, папір, який має грошову цінність, так, номінальну. So, of course, you can say that this is a bit outdated, but many people in the US still use checks right now, yeah, maybe in some European countries, so this is still available. Maybe not that possible as online payments right now, but still available. Це такий спосіб оплати все ще доступний, так, в багатьох західних країнах. Наступне у нас є слово refund. Refund – це відшкодування або відшкодовувати. To refund – it's a verb, a refund – it's a noun. So our example, you are entitled to reject and insist on a refund. У вас є право відмовитися та наголосити на refund, на відшкодування. Withdraw. So if you try to change your settings in a bank machine and cash machine into English, you have probably noticed this word withdraw. Так, ті, хто пробував, наприклад, користуватися банкоматом, вибравши англійську мову, мабуть, часто помічав це слово withdraw, або ті, хто користується якимись банківськими додатками різними на англійській, також стикався з цим словом withdraw. Draw – це у нас взагалі тягнути щось, так, to draw something. Withdraw – витягувати, тобто знімати кошти. With every time you withdraw money from a cash machine, you will be asked to make a donation. Наш приклад. Так, щоразу, як ви знімаєте кошти з банкомата, cash machine, you'll be asked to make a donation. Вас будуть запитувати зробити пожертву, make a donation. У нас cash machine може бути замінено на ATM, так, це такий популярний варіант посилатись на cash machine, так, на банкомат ATM or cash machine. Withdraw – це саме знімати кошти з банківського рахунку from bank account or from cash machine. Next word is discount. Наступне іменник discount – це, звісно ж, знижка. And our example, I always buy mobile phones when there is a discount. Я завжди купую мобільні телефони, коли є знижка. To buy something on discount – це купувати щось по знижці. Тобто в нас discount зазвичай супроводжується прийменником on. Ну що ж, давайте рухатись далі до ідіом. Сьогодні в нас кілька цікавих ідіом, які стосуються грошей та фінансів, і вони більш широкого вжитку, ніж просто бізнес-комунікація. Перше, таке дуже популярне, розмовне і підходить в різні сфери, це to go Dutch.
Так? The expression to go Dutch means that each person pays for himself or themselves, usually at a restaurant. It's often used when a couple goes on a date. Так, фраза to go Dutch, піти там по-датськи, по-голландськи, так, це коли кожна людина з кількох людей в ресторані там, чи в кафе, чи будь-де, платить за спожиті, наприклад, там продукти, так, товари. І це означає, особливо часто зустрічається, коли там є якась couple goes on a date, пара йде на побачення. Тобто, якщо кожен з цих людей заплатить за свої спожиті продукти, то це називається to go Dutch. Взагалі, Dutch – це в нас голландське, то все, що асоціюється з країною Netherlands, в англійській мові це Dutch. So, for example, Dutch language – it's a language spoken in Netherlands. Так, датська мова – це не данська, як Danish, це слово Danish, а це та, якою розмовляють в Нідерландах. Взагалі, в англійській є якісь раніше укорінились стереотипи, так, щодо Dutch people, Dutch culture. В них є такі різні фрази, як, наприклад, Dutch treatment, так, тобто датське ставлення там, або датська гостинність, тобто вважається така погана гостинність, не гостинна, так. Але зараз ця фраза Dutch є абсолютно нормальною, тобто вона використовується просто, щоб означити роздільний спосіб оплати. Є ще також такий варіант to split. Let's split the bill. Давайте розділимо так чек або рахунок. Split – це у нас саме розколоти, тобто розділити порівну, на відміну від фрази to go Dutch, when everybody pays for what they've had. Коли в нас саме go Dutch, це мається на увазі, що кожен чи спожите, так? А split – це коли рахунок ділиться порівну, тобто розкол рахунку. Let's split the bill. Наступна ідіома у нас beyond one's means – це вище чиїсь матеріальних можливостей, тобто занадто дорого. To spend more money that you can afford – витрачати більше грошей, ніж ви можете собі дозволити. And our example – Can I see a cheaper one, please? These expensive materials are just beyond my means. Так? Чи можу я побачити дешевші варіанти, чи дешевший варіант? Ці дорогі матеріали, вони поза моїми спроможностями. Beyond my means. It means they are very expensive for me. Так? Вони надто дорогі, дуже дорогі для мене. Beyond somebody's means. Звичайно, слово once ми заміняємо на ту людину, для якої це задорого. So this is beyond my means, this is beyond her means, beyond my friends' means, beyond my parents' means. Тобто ми заміняємо once, звісно, саме на ту особу, яка не може собі це фінансово дозволити. Тож, просуваємось далі до наступних ідіом. Це в нас at all costs, так, за всяку ціну, будь-якою ціною. So you use this to say that you are determined to achieve what you want, no matter how hard or dangerous it is. Nothing or no one can prevent you from achieving your goal. Так, ми використовуємо це, тобто at all costs, щоб позначити, що ми націлені досягнути чогось, no matter how hard or dangerous it is. Неважливо, наскільки це важко чи небезпечно. Nothing or no one can prevent you from achieving your goal. Ніхто, ніщо не може нас зупинити від досягнення, від achieving your goal, досягнення нашої мети. Тобто, чого б це не коштувало. And our example, the director asked the finance staff to prevent the losses at all costs. Директор попросив фінансовий відділ запобігти втратам, losses, at all costs, за будь-яку ціну. Тут назавжди прийменник on. We always have preposition at. So it's never on all costs or in all costs, it's always at. Yeah, so it means we'll do something whatever it takes. Of course, we can use it not necessarily for about money. We can say it's about spiritual cost of something, yeah, or about emotional cost. But we will do whatever we have to in order to achieve what we want. Okay, now it's time for us to move further to some grammatical information. Так, далі ми рухаємося з вами до наступного слайду.
І сьогодні ми поговоримо про indirect question, про непряме запитання. Що таке непряме запитання? В українській мові ми часто ставимо один одному прямі запитання. Ну, наприклад, ти зайнята, так, чи зайнятий, це доволі прямо, конкретно. А в англійській мові це запитання буде вважатися доволі грубим. This question will be too rude. If we ask something directly, that is like too simple, right? It's not about politeness, it's not about formality. Тобто англійська мова загалом має більше ознак вічливості, формальності якоїсь, неперсоналізованості. Відповідно, для нас існують непрямі запитання. Це запитання, яке має оцю основну питальну частину, що ми справді хочемо дізнатися, але перед нею якась така ввічлива фраза або ввічливе запитання. Чи ти не проти відповісти? Чи міг би я поцікавитись? Чи могла б я дізнатись? Так? Мені б хотілося дізнатись, я там помираю від цікавості знати. Скажи мені, будь ласка, і все в тому роді. So it's very typical for English language to introduce this additional first phrase before the question. Тобто для англійської мови дуже типово якусь таку вступну частину невелику ставити перед нашим реальним запитанням. Тому давайте подивимось на структуру. Indirect questions have two parts. Тобто непрямі запитання мають дві частини. The first is polite question or indirect statement used to introduce your question. Тобто перша частина – це увічливе запитання or indirect statement, непряме твердження, яке використовується, щоб представити наше реальне запитання, так, заховане всередині. And the second is your actual question hidden or embedded inside. Друга частина – наше реальне запитання, приховане, поставлене всередині. And our example. Do you know where the ATM is? Так, чи знаєш ти, де ATM? Тобто, де банкомат, де cash machine? Where the ATM is? Давайте подивимося, що ж змінилося. Чим відрізняється це запитання від прямого запитання? Where is the ATM? Де банкомат? Перше, where is the ATM is too rude. Yeah, it's too rude to ask a person something like this so directly. Буде грубим спитати щось таке надто прямо, де банкомат, так, без цієї вступної частини. Друге, у нас змінився порядок слів. Оце слово is, так, воно порівняємо. Where is the ATM? Це пряме запитання, тобто де є банкомат. Versus where the ATM is. Так, у нас в другому непрямому запитанні порядок слів є стверджувальним, тобто порядок слів у нас як у statement, not like in question, it's more like in statement. Do you know where the ATM is? I'm curious where the ATM is. I would like to know where the ATM is. Тобто цю першу частину ми можемо змінювати на різні альтернативні варіанти, а друга частина залишиться без змін. Вона буде у нас в такому форматі переробленого запитання в твердження. Давайте розглянемо на наступному слайді приклади того, як ми можемо побудувати непряме запитання. Тут у нас indirect questions that introduce indirect questions. Тобто ми можемо почати з запитання. Ми можемо на початку нашого запитання, щоб воно було більш увічливим, поставити якесь інше запитання. Тут багато варіантів. Could I ask? Can you check? Could you tell me? Can you tell me? Would you mind explaining? Чи не проти ти пояснити? Так, would you mind explaining where the ATM is? Де банкомат? Would you mind repeating where the ATM is? Чи ти не проти, чи ви не проти повторити? Would you mind clarifying? Чи ви не проти роз'яснити? Would you mind clarifying where the ATM is? Do you know where the ATM is? Can you remember? Чи ти пам'ятаєш where the ATM is? Do you remember? Тобто тут багато різних варіантів, які ми можемо використовувати за бажанням. Тобто ми вибираємо той варіант, який нам подобається. І, відповідно, будь-яке наше запитання з такою вступною частиною буде непрямим. І ці запитання, так, щоб ми не обрали, вони роблять наше запитання менш персональним, таким, якщо говорити простими словами, не в лоб, так, а більш завуальованим, більш ввічливим. Окей, далі на наступному слайді у нас ще варіанти, як ми можемо розпочати непряме запитання.
Ми переходимо до наступного слайду, і в нас там common statements, так, that introduce indirect questions, тобто популярні твердження, які представляють непряме запитання. Це як, наприклад, I wanted to know, мені б хотілося знати. I wanted to know where the ATM is. I wonder where the ATM is. І далі моє улюблене. I was wondering where the ATM is. Тобто я як запитую себе, це дуже популярне, так, в англійській мові. I was wondering, and then your actual question. I was wondering where you come from. Так, мені цікаво, я задумуюсь над тим, звідки ви родом. Тобто просто спитати людину, where do you come from? It's a little bit rude. But if we say, I was wondering where you come from, it's more polite, it's okay. I'd like to find out. Мені б хотілося дізнатися. I'd like to find out where you come from. I don't know where you come from. I'm not sure where you come from or where the ATM is or any other question that you can think of. Let's ask where he comes from or let me know. I'd like to ask, I'd like to check. І це лише деякі з варіантів. Насправді цих варіантів може бути безліч, може бути якась безкінечна кількість, так, тобто це лише кілька випадків, але ми бачимо закономірності, тобто це варіації наших фраз, мені цікаво, мені б хотілося знати, тощо. І далі наше реальне запитання. Головна граматична зміна – це, звісно, те, що змінюється порядок слів з питального на розповідний, тобто, якщо ми візьмемо там речення про вік, так, про вік, до речі, особливо так вважається там грубим запитувати в всіх культурах, мабуть, в багатьох культурах. От якщо ми маємо пряме запитання how old are you? Скільки тобі років? Так, how old are you? Якщо ми хочемо зробити його непрямим, I was wondering how old you are, так, як how old you are, тобто ми змінили порядок слів з питального на розповідний. Мені цікаво, так, я цікавлюсь, там, скільки вам років, або I'm curious to know, мені дуже цікаво знати, I'm dying to know, там, я помираю, щоб дізнатись, так, навіть такі фрази є і використовуються. I'm curious to know how old you are, тобто в нас how old are you змінилось на how old you are, тобто питальний порядок змінився на розповідний, та з'явилась оця вступна перша частина, яка робить речення ввічливим, непрямим, неперсоналізованим. Тож, зараз бачу, що в нас в чаті зовсім мало людей, і це чудовий шанс попрактикуватись, тобто взяти одну з цих фраз та створити своє власне непряме запитання на будь-яку тему довільну. Пам'ятаємо єдине, що ми змінюємо порядок слів з питального на розповідний. Тобто в нас в оригінальному питанні порядок слів питальний, в непрямому він вже розповідний. Вибираємо одну фразу з екрану, яку ми бачимо, так, і можемо щось з нею побудувати. Насправді, don't hesitate to suggest your ideas. Yeah, we are not afraid of mistakes. Mistakes are great because we can fix them. Тобто не боїмося зробити помилку в порядку слів, в непрямих запитаннях. Це буде для нас чудовий приклад, щоб розібрати та перебудувати його належним чином. А зараз, я думаю, хто з тих вже вибрав собі фразу, так, хто має бажання написати свій приклад в чат. А далі ми рухаємося до наступного слайду. Ми рухаємось далі. Тим часом. І тут у нас є правила побудови непрямого запитання, більш структурно. So you'll simply start with the question word who, what, where, when, how, or any other variation. So, це, якщо у нас є питальне слово, так, в запитанні, то ми починаємо з питального слова. Тобто це може бути хто, що, коли, where, де, when, коли, why, чому, how, як і так далі, або будь-які інші варіації. У нас також є запитання так або ні. У нас є yes or no questions, наприклад, там, чи готові ви там підписати цю угоду? Are you ready to sign this deal? Це пряме запитання. Якщо я хочу перетворити його в непряме, мені потрібна оця частина «чи». І англійською мовою це if або whether. Це може бути if або whether or not. If – це простіший варіант, whether – такий більш fancy option, але суть залишається тією ж. I was wondering if you are ready to sign this contract or this deal. I was wondering if you are ready to sign this deal.
Так, тобто мені цікаво, чи ви готові підписати. Тобто, знову ж таки, я взяла вступну частину I was wondering, додала she, if, так, я можу взяти замість нього whether. І далі я просто змінила порядок слів з питального на розповідний. Are you ready to sign this deal? I was wondering if you are ready to sign this deal. So the most important thing to remember with indirect questions is the word order after the question word. Тобто найбільш важлива річ, яку ми пам'ятаємо в непрямих запитаннях, це те, що ми змінюємо порядок слів з питального на розповідний, як вже було багато разів сказано. І тут у нас приклад. I was wondering whether the discount is provided. Мені цікаво, чи надається знижка, так, на якийсь товар. I was wondering whether the discount is provided. Якщо б це було пряме запитання, це було б щось на кшталт Is there provided a discount? Or is the discount provided? Тобто порядок слів в нас був би інший. Порядок слів в нас був би саме питальний. Is there a discount provided versus whether the discount is provided. Тобто оця зміна порядку слів є, по суті, тим, на чому базуються непрямі запитання. Тобто, коротко сумуючи, indirect question – it's a way to make our question less direct and more polite. Непряме запитання – це спосіб зробити наше запитання less direct, менш прямим, and more polite, більш увічливим. We build indirect question by introducing indirect some polite statement at the beginning and changing the word order from question word order into statement word order. Ми будемо непряме запитання способом додавання на початку речення вступної такої вичливої частини. На кшталт я цікавлюся, мені дуже хочеться знати, чи могли б ви сказати тощо, та зміни порядку слів в самому запитанні з питального на розповідний. Ну і далі, оскільки, на жаль, прикладів я не бачу, можливо, хтось так має ідею, але поки що вагається нею поділитися. Якщо що, до кінця лекції ви можете все ще ділитися своїми ідеями. Так, зараз, я думаю, ми готові вже переходити до нашої наступної частини. Це у нас present perfect versus past simple. Сьогодні ми поговоримо про ще один такий граматичний нюанс. Це present perfect versus past simple, тобто коли ми вживаємо present perfect, а коли past simple, в яких ситуаціях. Нам ще потрібно повернутися на минулий слайд, у нас там початок теми. Так, і у нас є деякі правила, які ми зараз розглянемо. Перед тим хотілося сказати в загальних рисах, що у нас таке present perfect, теперішній завершений, і past simple, простий минулий. Тобто це наше українське «я зробив» versus «я робив». Так? Тобто present perfect – це більше про результат та про зв'язок з теперішнім, past simple – це про минулий факт. Ну, давайте розглянемо деталі правила, що розрізняють ці два часи, чому ми не можемо одну і ту ж ідею. Ще повертаємось назад, у нас початок кінець минулого слайду, так? Перший факт – це present perfect is connected with present, тобто теперішній завершений пов'язаний з теперішнім, тому що він present. And our example, look at this CD, I have just made it. Тобто глянь на цей CD, I have just made it, я його щойно зробив. Нас щойно зробив, щойно це just, пов'язано з теперішнім. So the emphasis is on the connection with the present versus past simple. It's not connected with present, all about the past. Не пов'язаний з теперішнім, це все про минуле. Our example, I made this CD last year. Я зробив цей CD минулого року. Last year, it's a clear marker of past simple. Last year, минулого року, це чіткий маркер минулого часу. All combinations with last are typical for past simple. So last year, last month, last week, last century, last decade, last millennium, or any other phrase you might say with last is typical for past simple. Тобто це просто минулий факт. Тут немає акценту на тому, що якось це пов'язано з тим, що відбувається зараз. Окей, let's proceed. Давайте йти далі. Let's proceed.
Present perfect. The result is important, not when it happened. Нам важливий результат, а не час, коли дія відбулась. Немає конкретного часового маркеру. Тобто важливий нам саме результат. Our example. I have performed in public million of times, so I'm not nervous. Я виступала на публіці там багато разів, тому я не хвилююсь, наприклад. I have performed. Це у нас present perfect, тому що в нас, по-перше, зв'язок з теперішнім, so I'm not nervous now, this is present, so connection with present is here, and there is no specific time here. У нас немає конкретного часу, коли саме ця людина виступала на публіці, так? Немає там в квітні, в червні минулого року. Інформація про час доволі абстрактна, мільйони раз, так, невідомо коли. Versus past simple. When the action happened is important. Коли відбулася дія, вкрай важливо. Our example. I last performed in public 10 years ago. It was awful. Я востаннє виступала на публіці 10 років тому. 10 years ago. It was awful. Це було жахливо. Це знову ж таки одразу кілька причин, чому вжито саме past simple. Performed. Тому що в нас є чіткий часовий маркер 10 years ago, 10 років тому. Окей, 10 років тому. І також у нас є в наступному реченні одразу past simple. It was awful. Це було жахливо. Так? У нас зв'язок з минулим та є часовий маркер. Загалом, in English, we have the rule of coordination of tenses. Як відомо, у нас англійській є таке правило узгодження часів, це більш стилістичне правило, яке говорить, що минулі часи притягують минулі, так, теперішні притягують теперішні або майбутні. Тобто, якщо в нас в наступному реченні у нас іде минулий, то швидше за все в попередньому також минулий. So, it was awful in the past, I last performed, it's also the past. Okay, now we proceed to next characteristic. The period of time when action happened is not over yet. Так, ми повертаємось, так, це у нас наступна характеристика. Період часу, коли відбувалась дія, все ще не завершений. Is not over yet. Тобто теперішній, тому що цей період все ще триває. And our example, he has not listened to your album today yet. He has not listened to your album today yet. Sьогодні він все ще не слухав твого альбому. У нас, відповідно, today is not over yet. So we are talking about this action and this is still the same day. Тобто, якщо це все ще той же день, сьогодні, today, період не завершений, то, відповідно, ми використовуємо present perfect, тому що розмова відбувається в той же день, і період все ще в прогресі. And past simple, he listened to your album in the morning, so tonight he will give you a feedback. Він слухав твій альбом вранці. І сьогодні ввечері він дасть тобі фідбек. Тобто у нас morning is over. It may be afternoon, it may be evening, but morning is over. Ранішній період завершений. Це може бути якийсь післяобідній час або інший вечірній час, але morning is over. Тобто цей період уже все, він вже завершений, тому ми використовуємо past simple. І далі у нас часові фрази, тобто фрази-маркери, так, які звикли там всі в школах і де-інде запам'ятовувати, просто вивчати на пам'ять. Тобто, що от такі слова типові для past simple, а такі time phrases типові для present perfect. Але загалом краще, коли наше вивчення мови ґрунтується не тільки на запам'ятовуванні, а ще й на розумінні, на намаганні знайти певні закономірності, якісь тенденції, правила, що ми займемося зараз. То якщо ми поглянемо на time phrases for present perfect, то ми побачимо, що жодна з них не дає нам інформації про конкретний час, дає нам якусь абстрактну інформацію умовну. Так? І також демонструє зв'язок з теперішнім. Ну, наприклад, just, щойно, так, already, вже, yet, ще, тобто ще не, наприклад, ever, never, коли-небудь або ніколи. How many times, скільки разів, це для запитань. Lately, останнім часом, recently, недавно, for and since, так, це з якогось часу, там, на протязі, протягом. How long, як довго, no time information, це в нас такий факт, що немає конкретної інформації про час. Тобто слова такі, як just, щойно, або already, вже, або recently, недавно, не вказують нам на точну часову інформацію. Тобто, що таке recently, що таке недавно.
for me, recently it's 2 weeks ago. Yeah, but maybe for some people it's 1 month ago. Так, для когось недавно це там 2 дні тому, для когось місяць тому. Тобто ця інформація, вона дуже умовна і пов'язана з теперішнім часом, тобто недавно по відношенню до тепер. На відміну від past simple, у нього конкретна часова інформація в теперішнього простого. Time phrases yesterday, the day before yesterday, last year, a week ago, in 2010, when I was 17, then. Тобто такі слова, як вчора, the day before yesterday, позавчора, last year, це минулого року, a week ago, минулого тижня, тиждень тому, в 2010-му, when I was 17, коли мені було 17, then, тоді. Тобто у нас майже всі з цих слів демонструють конкретику щодо часу, там, минулого року, так? Це чітко відомо коли. Або a week ago, тиждень тому. Можна будь-які роки, будь-які дати. Може бути не 2010, може бути 2020, or 1978, or last century, last millennium, in April, in June, in March. Any time phrase that specifies a specific time, yeah, that states the time clearly. Any such phrase is suitable for past simple. Це будь-яка фраза, яка конкретизує часову інформацію, що коли відбулося. Це в нас типове для past simple. Всі комбінації з last, всі комбінації з ago, тобто тому, it could be a week ago, a day ago, a century ago, a decade ago, a month ago, anything. Це може бути десятиліття тому, там, місяць тому, рік тому. Все це типове для past simple. When I was 17, when I was young, when I was at school, when I was in kindergarten, any other specific information about the time is typical for past simple. Ну, загалом, якщо ми говоримо, ці слова можна просто завчити, так, або помітити в них цю закономірність та знати, що для якого аспекту ми використовуємо. Ну що ж, якщо сумуючи коротко, present perfect – це у нас теперішній і завершений час, який розповідає про дію, яка відбулася або недавно, або пов'язана з теперішнім наступному чи попередньому реченні, концентрується на результаті, але не на часі. Для нас не важливо, коли щось відбулося, нам важливо, що відбулося, як це пов'язано з тим, що відбувається наразі. І часові фрази в нас just, already, ever, never, lately, recently, for, since, how long, how many times, and so on. Past simple – це у нас минулий простий час, який повідомляє нам про події, зазвичай одноразові, які відбулися в минулому. І цей аспект нам повідомляє конкретно про час цих подій, так, та має своїми часовими фразами, маркерами такі слова, як yesterday, the day before yesterday, last year, all combinations with last, all combinations with ago, specific dates, specific years, months, days, time periods, and so on. Будується в нас ці часи, якщо ми говоримо про present perfect, це have, has, так, та третя форма дієслова. Якщо ми говоримо про past simple, це просто друга форма дієслова. Друга форма в нас, якщо дієслово правильне, це ми додаємо, звісно, закінчення ed. Якщо неправильне, нам потрібно просто запам'ятати другу та третю форму. Якщо ми хочемо побудувати питання, present perfect, нам потрібно have, has поставити на перше місце, так? Або винести наперед, якщо є питальне слово. І далі поставити нам підмет, тобто той, хто робить дію. Далі може йти часовий маркер та дієслово. Ну, наприклад, чи ти коли-небудь був в Азії? Have you ever been in Asia? У нас тут have на першому місці, you – це підмет, ever – часовий маркер, been – третя форма дієслова бути. Ну і далі все, що залишилось, це просто обставина в Азії. Цей порядок слів, звісно, є незмінним і сталим. Так ми не можемо, як в українській мові, змінювати порядок слів. Ні, він в англійській є фіксованим. Щодо past simple, для запитання і для заперечення ми використовуємо допоміжне did, так, і в нас буде, якщо таке ж аналогічне запитання, там, чи був ти в Азії просто, без ever. So, where did, це якщо у нас запитання про дію. Наше конкретне запитання про Азію немає дії, тому тут буде просто where are you in Asia. Так, where are you in Asia. А якщо в нас потрібне запитання про дію, там, чи, наприклад, чи купив ти молоко вчора? Так, did you buy milk, any milk
yesterday. So did you buy? Тобто в нас did стає на перше місце, а друга форма зникає, тому що did вже виконала цю функцію. Що ж, давайте для більшого розуміння ми також поділимося своїми прикладами present perfect та past simple в чаті. Це можуть бути твердження, це можуть бути запитання, заперечні речення. Так, every sentence that you can think of in present perfect or past simple is welcome. Можна на тему currency and finance щось, так, з нашою сьогоднішньою лексикою, можна щось нейтральне на будь-яку іншу тему. Будь-яке схожі речення приймаються. Так, а я бачу в чаті був приклад від Богдана про indirect question, так, тобто непряме запитання. Повернемось до нашої першої такої граматичної підтеми, і тут у нас є непряме запитання. I'd like to find out what time is now. Окей, мені хотілося дізнатися, яка година, так? Ну, можна what time is now, або what time it is, так, яка година це є. Теж варіант, так, така типова фраза what time it is. Тобто все правильно в Богдани, чудово, є вступна фраза для непрямого запитання I'd like to find out. Далі в нас реальне запитання, що є цікаво what time is now, але вона змінила порядок слів, так, з питального на розповідний. Тобто все в цьому реченні окей. Якщо б ми робили його пряму версію, тобто direct version of the same sentence, у нас було б what time is it now? Так, у нас був змінений порядок слів на питальний. Чудовий приклад. Почекаємо буквально хвилинку, можливо, в когось буде приклад з використанням present perfect чи past simple в чаті, щоб ми його змогли проаналізувати. Так, і далі ми з вами зможемо приступати до нашої звичної частини з корисними посиланнями. Don't hesitate to write your examples, because our mistakes are welcome, and mistakes are our chance to learn and get better. Тож, давайте, можливо, до кінця заняття ще будуть варіанти, які ми зможемо поговорити, а поки що наші звичні оголошення. So, presents from the company Englishdom, which supports our current English lectures. So, the presents that Englishdom school offers are 2 months premium access to ED Words application with a promo code, тобто доступ до додатку Englishdom і AdWords, так, щоб збагатити свій словниковий запас та вивчити нові слова з промокодом. Також у нас thematic set of words, тематичний набір слів, лексики, interactive smart training, інтерактивні смарт-тренування, statistics of learning, competition with your friends. And now we can proceed to the next slide. Here we've got, рухаємось далі до наступного слайду. Here we've got like the possibility to conduct a class on a digital platform with a tutor. Тобто можливість займатися по відеозв'язку з викладачем на платформі Englishdom в цифровому форматі, так, по цифровому підручнику. Also, possibility to learn with Ukrainian speaking tutor and English native speaker. Тобто є можливість займатися як з україномовним викладачем, так і з native, тобто носієм мови. Так, тобто проводити заняття з тим людиною, для якої англійська є рідною мовою. Also, your personal supervisor that tracks down your progress and can correct your schedule. Також доступен особистий супервайзер, тобто наглядач, ментор, куратор, який відстежує прогрес та може коригувати вашу програму, ваш розклад. So that's basically it. Now we proceed to the useful links part. Usual part of useful links. We've got a set of words talking money. Phrases about advertisement, articles, 11 tricks to change the way you think about money. Стаття на тему, так, от article 11 tricks, таких лайфхаків, так, трюків, щоб змінити те, як ми думаємо про гроші. An article, a millionaire who operates 10 businesses while sailing around the world with his family. Тобто стаття про мільйонера, який керує 10 бізнесами під час плавання навколо світу з своєю сім'єю. Video, why working from home is good for business, як чому віддалена робота це добре для бізнесу, та video, revenue, profits and price.
Revenue – це в нас прибуток, profit – це також прибуток, так? То виручка, прибуток та ціна. Особливо рекомендую, як завжди, відеоконтент, бо це спосіб для нас практикувати одночасно слухання, так, listening comprehension, вивчати нові слова, звертати увагу на вимову, so paying attention to pronunciation, and all of that together, except for speaking, of course. Що ж, на цьому у нас все. Я дякую всім за увагу. Дякую, що в такий непростий час з технічними негараздами в декого з вас все одно знайшла можливість та час для самоосвіти, що дуже важливо зараз. Сподіваюсь побачити вас на нашій наступній лекції уже у вівторок. So I wish all of you a nice, calm and peaceful evening. Take care and see you on Tuesday. Бажаю всім гарного, мирного вечора та до зустрічі у вівторок. Так, дякую, Олег, за чудову лекцію. Сьогодні ми завершили самий день нашого навчання. Дякую за цікавість до нашого курсу. Також вже вівторок наступного тижня ми зустрічаємось, тому будемо раді вас всіх бачити. Сподіваємось, нас буде більше і буде все гаразд. А сьогодні слідкуйте за нашим телеграм-каналом. У нас будуть... Ми надішлемо наші лекції та домашні завдання. І всім гарного та спокійного вечора. До зустрічі. Дякую за цікавість до курсу.